Міський транспорт у карантин працює в спецрежимі, власний автомобіль є не у всіх, тож попит на будь-який вид мобільного електротранспорту зростає. Самокати та велосипеди на верхівці популярності. Зачастую беруть маленькі скутера для доставок, либо дуже часто беруть самокати. Теж вони мобільні, його можна взяти з собою, він не потребує должного якогось уходу і швидко заряджається, і проїжджає дуже далекий путь. Такий транспорт можна тримати вдома, він не вимагає прав та офіційних реєстрацій. Серед інших переваг – його екологічність, відносна дешевизна, мінімальна ціна 5-10 тисяч гривень, та свобода. Принаймні, так запевняють дніпровські моноколесники Олександр і Сергій. Я когда впервые попробовал все, для меня это было что-то вау, и я действительно до сейчас не могу ни с чем сравнить это. И эта эмоция, вы знаете, когда вам куда-то нужно, и вы даже спешите, вы едете с удовольствием. И я не нуждаюсь в транспорте, в пробках, в массовых скоплениях людей, для меня это важно. Как на велосипеде просто научиться, буквально можно... Я думаю, любой може за пару часов легко освоїти. Дев'ятий канал використовує всі можливі варіанти пересування карантинним містом – від своїх двох до спецтранспорту. Аліна Елєвтєрова, 4 роки, як має самокат, каже, єдина проблема із ним – розробити зручний маршрут. Це складно, бо інфраструктури для велосипедистів у Дніпрі немає. Її взагалі не існує. І це дуже складно. Їздити по проїжджій частині я не ризикну, тому що в мене і шолому немає, ну і це порушення правил дорожнього руху. Наприклад, зараз ми стоїмо на набережній, тут більш-менш все нормально. Але якщо відійти від центру, то там починається жах. Там навіть іти здоровій людині просто двома ногами дуже складно. Їхати там, ну таке, задоволення не з приємних. Там, де одним карантинні обмеження, іншим – нарешті вільне місце на дорогах. Як автомобілісти ставилися до альтернативних засобів пересування, дізнавалися особисто в них. Ну, коли їздять не по правилам, тоді мішають. А так, в принципі, ну, на дорогі, допустимо, на мосту, коли їдуть не по своїй полосі, буває, виїжджають на іншу полосу. Ну, а так, в принципі, не мішають. Ну, бувають випадки, коли і мішають. Переважна більшість водіїв якось так нервово відноситься до велосипедистів, чомусь вважаючи, що вони їм заважають у процесі руху. Треба їхати приблизно зі скоростю потоку, тоді до тебе не буде ніяких претензій, ніхто не буде тебе сигналити, ніхто не буде тебе пытаться подрезати, ніхто не буде думати, а я його зараз обганю, тут встроюсь. Ну, в общем, їдеш зі скоростю потоку, приблизно 50-60 км в час по місту і вполне себе комфортно чувствуєш. Є добра порада і від нашої редакції. Авто, велосипед чи моноколесо – байдуже чим їздити. Головне – бути обачними на шляху та поважати інших учасників руху. Станіслав Пивонос, новини 9 каналу.